Танки армії Ізраїлю від учора увійшли до сектору Газа. Але чи йдеться про повномасштабну наземну операцію, яку Ізраїль планував розпочати останніми тижнями, поки офіційно невідомо. Тим часом речник армії оборони Ізраїлю Даніель Агарі заявив, що повернення викрадених ізраїльтян – головний пріоритет Цахалу під час бойових дій у Газі. Докладніше розкаже Катерина Кравець. Безпрецедентні удари. Так ЗМІ, що перебувають на місці, назвали нічні атаки Ізраїлю по півночі Гази. Напередодні в Цахалі анонсували розширення наземної операції. В секторі вирубили мобільний зв'язок та інтернет. Після серії ударів останніх днів сухопутні війська сьогодні ввечері продовжують наземну операцію. За останні кілька годин ми посилили удари по Газі. Повітряні сили завдають значних ударів по підземних та наземних об'єктах терористів. На ранок в армії оборони Ізраїлю заявили про знищення 150 терористичних об'єктів та ліквідацію одного з ключових військових керівників Хамасу. Минулої ночі винищувачі Цахалу знищили Асема Абу Ракабу, керівника авіаційної групи Хамасу. Абу Ракаба відповідав за безпілотники, параплани, повітряне виявлення та оборону Хамасу. Він брав участь в плануванні масових вбивств 7 жовтня, командував терористами, які проникали до Ізраїлю на парапланах, та відповідав за атаки безпілотників на блокпости Цахалу. Чи є це початком масштабної наземної операції в Газі, на яку так довго чекали від Сахалу, або це лише один з підготовчих етапів до неї, наразі невідомо. У нас в Ізраїлі практично завершена підготовка резервістів, тобто завершено формування цих резервних частей на севері і на югі. І на севері зосереджена дуже крупна групіровка на случай, якщо Хізбала все-таки надумає вступити в війну. І на югі для наземної операції проти сектора Газа. За деякими даними, не поспішати з початком повномасштабної наземної операції ізраїльтянам радять американці. Вот Wall Street Journal в частности написал о том, что наземная операция откладывается по просьбе американцев, потому что американцам нужно перебросить сюда дополнительные системы ПВО для защиты вот своих интересов, как было сказано, учитывая силы гигантские, которые штаты здесь сосредоточили. Учитывая вот эту постоянную переброску сюда систем ПВО, причем самых продвинутых, типа ТААДА, это противоракетная система и так далее, у меня начинает формироваться ощущение, что готовится нечто грандиозное. І ось це грандіозне у близькосхідному регіоні може передбачати більше, ніж просто війну Ізраїля з Хамасом. Вполне возможно, что в Штатах рассматривают нынешний кризис как окно возможности, чтобы один раз разобраться с Ираном, да, как главной первопричиной всех проблем на Ближнем Востоке, и после этого можно будет уже там решить и остальные проблемы помельче, типа Хизбаллы. С Хамасом мы разберемся сами, а там дойдут руки и до других более серьезных вещей, потому что Байден в конце концов сказал, что нужен новый миропорядок. ООН это ни о чем. Ось зла сложилась, да, Россия, Китай, Иран, там Северная Корея и прочее. И цивилизованный мир должен объединиться и должен эти проблемы как-то последовательно решить, иначе все это плохо закончится. Тим часом в армії оборони Ізраїлю оприлюднили кадри своїх танків, які увійшли в північну частину Гази. Цахалі заявили, попри воєнні дії, Ізраїль сьогодні збирається відправити в Газу гуманітарну допомогу. Перші вантажівки доправлять мирним жителям воду та харчі. Головна ж ціль воєнних дій Цахалу у секторі Гази – ліквідація угруповання Хамас та повернення додому заручників. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.